вже навіть охороняють двір, хапають такі, подають свої голоси. З такими і спати добре, бо так. Такі м'які, важкі. Кладіть його. Ось така дівчинка залишилася. Так? Ой. Боже, красиня. Скільки вони вже важать, а доска? Мабуть, вже десь 25 є кілограм. Капець, капець. Дуже-дуже, мабуть, важко вам тягати їх. Подивіться на цих красунь, друзі. І отакий медвідь. Просто мішка. Шикарний. Вони одинакові, да? З одного пом'яту? Так, так, це сестри. Різні. Це сестрички. Однакові. Так, ну і що ви питаєте за них? Що цю хоч... дівчинку, щоб забрати $700, ту можна за 600 забрати. А цю за 600, друзі. Отака, отакі дві красунечки. Так що звертайтесь до Ірини, домовляйтесь. Іриночка, ну і номер телефону свій кажіть. 063. Так. 887. Так. 85. Так. 88. 88.